2 лютого відбувся допрем'єрний показ фільму «Суми, ми їм дали під дих» Володимира Нянькіна. У фільмі відображені події перших днів війни на Сумщині. Режисер фільму говорить, що головна задача, яку він ставив перед собою – зібрати історії про ті події саме від військових. Я на початку, перед початком фільму казав це, що коли вже Сумську область деокупували, а ми вже знімали певні ролики, які мали серйозний розголос в інтернеті, там 200 тисяч переглядів, то ми зустрілися з Михайлом, і ну, він дійсно був дуже в контексті військових історій, не просто гуманітарних, де хто там роздавав гуманітарку чи щось подібне, а саме як партизанили, як працювали байрактари. І ось з цього спілкування в нас виникла ідея, щоб ці історії потрапили на великий екран. І неждано-негадано, я ж кажу, Михайло виявився не тільки народним депутатом, але й продюсером цього фільму, бо ну, він допомагав багатьма контактами, і за що ми дякуємо, звичайно. Учасниками фільму стало близько 50 воїнів, але велика кількість матеріалу залишилась за кадром. Частину не дозволили включити у фільм командування Збройних сил України, а деякі інтерв'юєри самі побажали залишитись за кадром. Я скажу чесно, надихнула команда Володимира і Олександра Парфіло, надихнула на те, щоб створили такий фільм. Є величезна кількість історій. На жаль, ми жалкуємо про те, що величезна кількість історій ще не досказана. Я думаю, що якщо б всі історії наших героїчних сумчан ми вмістили в один фільм, ми б могли, мабуть, добу спостерігати цей фільм. Тому ми вибачаємось одразу перед всіма героями, які ми не згадали. Але я думаю, що ми зможемо продовжити цю серію. Одразу кажу, що у нас вже, не дивлячись ще фільм, є запроси від японського телебачення, від польського телебачення, від ряду країн, в яких ми будемо транслювати цей фільм. Ми будемо його допрацьовувати, і після перегляду в місті Сума, можливо, всієї України, ми зараз спілкуємося також з всеукраїнськими телеканалами про те, щоб демонструвати цей фільм. Я думаю, що він на англійському буде виходити в багатьох країнах, тому що це справді героїзм. І я скажу, така ідея з'явилася, як тільки деокупували Сумську область, ми зустрілися з хлопцями і розпочали спілкування наше, і я зрозумів, що всі знають про те, що деокупували, а як саме і хто ці люди, які брали зброю і йшли на російську техніку, ті, хто в перші дні 24-го змінили професію і стали військовими, хто ці люди і що вони робили, потрібно було сказати. І я вдячний їм, що вони так довго працювали, і такий справді шедевральний фільм ми бачимо вже по реакції військовослужбовців, по їх сім'ях, ми бачимо, що фільм справді вдався. Під час зустрічі представники творчого колективу поділились спогадами про найяскравіші моменти роботи над фільмом. Найскладніше в творчому процесі, що я не творча людина, а насправді, я вдячний хлопцям за те, що це справді, я не знав, як воно вийде, ми планували про це, я впевнений був в їх здібностях, але справді навіть вони перевершили те, що ми зробили. Найважче було недосказані історії, не все ми, на жаль, могли говорити з точки зору військової, тобто багато операцій, які ми не могли просто розповісти у зв'язку з тим, що Збройні Сили України дали нам заборону. Дуже гарно, що наш продюсер Михайло, що йому дійсно вистачило мудрості зробити так, посприяти тому, щоб фільм не був політизований. Це була одна з таких дуже серйозних тез усіх військовослужбовців, усіх хлопців з ТРО. Вони просили, щоб не було політики. І ми їм обіцяли, я сподіваюся, що той результат, який з'явився, він якраз чесний, щирий про те, що відбувалося у Сумах. Чесно, найскладніше дочекатися прем'єри. Це прям дуже складно. А так, все супер. Найскладніше під час зйомки це було переживати та пропускати через себе ці всі історії, які ми знімали. Це було, інколи це було важко. Все цікаво, хочеться розповісти більше, але тоді фільм буде, мабуть, нескінченним. Створення фільму – складний процес, який вимагає не тільки творчих зусиль, а й фінансових затрат. Представники творчого колективу висловили подяку благодійному фонду «Технологія». Війна не привід заробляти гроші, це ми розуміли, і нам хочеться подякувати благодійному фонду «Технологія», які відгукнулися на цю ідею і посприяли, щоб ми оці півроку працювали, знімали, монтували, і що такий от результат, який я сподіваюся навіки. На показі були присутні учасники цієї стрічки, які після перегляду не стримували своїх емоцій.
фільм «Троє за душу». І фільм дійсно про героїв, фільм дійсно про тих, хто боронив Суми. І це десь якась десята частина від тих, хто залишились не в цьому кіно, хто залишились за кадрами. У нас всі Суми такі. Неймовірний фільм, тому що багатьох людей я знаю особисто. Особисто це звичайні люди, які до 24 лютого працювали там, хтось електриком, хтось там ще в якійсь іншій галузі. Але потім вони взяли в свої руки зброю і, як ми бачимо в цьому фільмі, творили неможливі речі, які ніяким чином, скажімо, не відповідають тому, що звичайні люди і могли знищувати там танки, БТРи і зупинити наступ на Сумщину і не дали продвинутись далі там на Київ. Так що велична їм вдячність, вони неймовірні. Прем'єрний показ фільму «У Сумах» відбудеться 7 та 8 лютого в кінотеатрі «Дружба».